Люди не мають права засуджувати спортсменів. Я не можу вийти з сектора 5. Я палила довкола себе абсолютно все. Да, вони пропонують дуже гарні гроші. Трішки, скажімо так, і Біблії читаю. Я не хочу розмовляти російською. В мені естет танцює. Я не знаю, як мій організм відреагує на вагітність. Що тебе після війни в Україні може здивувати? Всім привіт! Це «Легка розмова» – проєкт Федерації легкої атлетики, у якому ми розкриваємо важливих в Україні спортсменів та функціонерів спорту і говоримо не лише про їх досягнення, а і про внутрішній світ та їх світогляд. Мене звати Уляна Бреннан, і сьогодні у мене в гостях фіналістка Олімпійських ігор, призерка чемпіонатів світу, чемпіонка Європи Марина Бех-Романчук. Усім привіт! Хлопці за всіх. Привіт! Ми з тобою спілкувалися востаннє 4 роки тому в інтерв'ю. І тоді ти була ще Rising Star, така. Ще от в тебе була тоді, по-моєму, в призах ти була на чемпіонаті Європи, але це було срібло. А зараз ти вже прям сформований атлет, зірка високого титулу, тобі не треба це виборювати. Як тобі з цим? Почуваєшся уже реально на топ-рівні? Так, звісно, почуваюсь на топ-рівні і, звісно, відповідальність зовсім інша, тому що, як ти кажеш, тоді була задача зайти на цей рівень, а зараз задача залишатися в ньому і покращувати те, що маєш. Тобто, звісно, бажання досягнути чогось більшого, тобто мотивація не просто боротися за медаль, а боротися безпосередньо вже за золото. Ось, і багато чого змінилося. Дійсно, за ці 4 роки дуже багато змінилося. Як мінімум, додався в тебе один вид спорту, одна дисципліна – це потрійний стрибок. Ми з тобою ще спілкувалися до Токіо, тому що тоді перенесли Олімпіаду на рік, і ти стрибала в довжину. І більшість твоїх досягнень зараз, якщо подивитися, там якісь рекорди, скор, то вони в потрійному. Скажи, яка із цих дисциплін зараз для тебе улюблена, на яку робиш ставку? Насправді мені дуже важко між ними обирати, тому що я ніколи не могла подумати, що це настільки різні види. І я не в плані того, що ми бачимо ззовні, а я в плані відчуттів, в плані роботи, в плані самого тренувального процесу. Вони просто тотально відрізняються. І до довжини я відчуваю те, що я робила все своє життя, тобто, я все своє життя була стрибункою довжину. А до потрійного у мене відчуття, знаєш, як щось таке легке, повітряне, невимушене, яке просто неочікувано з'явилося в моєму житті. І тому насправді я люблю їх однаково, і у якихось моментах, якщо і десь не складалося в довжині, то ці моменти виникали лише із-за того, що дуже важко поєднувати насправді 2 види, особливо в тренувальному процесі, тому що змагальний процес – це вже все зовсім інше, а безпосередньо в тренувальному процесі, коли ще у тебе сезон має насичений змагальний графік, і ти повинен і змагатися, і перелітати з місця на місце, і ще потрібно ж технічні аспекти відпрацьовувати. Тобто, коли в моїх конкуренток за спиною 4-5 технічних, то у мене 2 довжини, 3 потрійного, або навпаки. Ось. І, в принципі, я думаю, що це стала найбільша зміна за останні 4 роки, і ця зміна для мене відбулася дуже неочікуваною. Я ніколи би не могла подумати, що я всередині своєї кар'єри перезуюся з одного вида на другий, і що в другому виді, можливо, в якихось моментах я себе буду відчувати і комфортніше, і більш конкурентно спроможною, і задумаюся про те, що, чому я не зробила це раніше? Це окуповується, тому що в тебе найвищі результати саме в потрійному стрибку. І в планку в 15 метрів там ти подолала вже 2 рази, як мінімум. Так. А 7 метрів в довжині все ніяк не підкорюється. Так. Наближається зараз чемпіонат Європи, скоро Олімпійські ігри. Ти якось на обидва однаково готуєшся, чи ти все-таки зараз цілишся більше на потрійну? Ні, ми працюємо над 2 видами.
Поясню чому, тому що, на мою думку, я стала класно стрибати потрійним не завдяки тому, що я його відпрацювала технічно якось круто. Я прийшла з виду, з зовсім іншого виду, стала і зробила свою роботу. Тобто я зимою зробила декілька тренувань технічних, тобто це було там 6 чи 7 тренувань, одні змагання, і я на чемпіонаті світу стаю срібною призеркою і стрибаю 14,74. Ну, тобто, а що, так можна було? Да. І це було не тому, що там ми класно попрацювали тих там 2 місяці. Да? Це було тому, що я маю за спиною длинновічну базу, да? І вона, звісно, дає своє. І я чудово розумію, що якщо я хочу в потрійному виступати на високому рівні, його не буде без тренувань для довжини. Тобто в будь-якому випадку в тренувальному процесі ми тренуємо довжину, ми поєднуємо ці 2 види. Мені це потрібно, і це навіть, можливо, не так фізично важливо, як важливо психологічно, тому що, на мою думку, інколи, коли ти в чомусь закриваєшся, ти можеш себе тиснути. А так є можливість для оцього творчого, да, розширення, розкрити трішки ці свої рамки, десь переключатися якось, відволікатися, і це насправді дуже допомагає. Скоро чемпіонат Європи і Олімпійські ігри, і твоя головна суперниця оголосила, що вона не братиме участь в них. Юлімар Рохас, правильно я вимовляю? Що ти відчуваєш з цього приводу? Ти радієш всередині, чи ти співчуваєш? Скажу відверто, я дізналась раніше всіх. Тобто ще абсолютно ніякі новини, ніде нічого не було відомо. Мені сказали про це знайомі, які її знайомі, тобто це наші спільні знайомі, да, мені повідомили про це фактично в той день, коли вона травмувалась. Я абсолютно цьому не радію. Тому що я ніколи не побажаю атлету пройти той шлях, який буде вимушена пройти вона. Це дуже буде важкий шлях, це дуже страшний шлях, і взагалі будь-яка травма страшна. А травма такого рівня – це взагалі дуже, дуже погано. І коли я про це дізналася, я цій людині сказала, що мені дуже прикро, що ми не зможемо на Олімпіаді влаштувати якесь шоу, да, шоу, яке буде безпосередньо пов'язано з боротьбою саме за найвищу медаль. І я дуже сильно цього хотіла. І мені дуже шкода, що її там не буде, що я не зможу зробити, скажімо, все можливе для того, щоб їй скласти максимальну конкуренцію. Але треба не забувати, що останній чемпіонат світу в Будапешті показав, наскільки сильний наразі жіночий потрійний, наскільки дівчата за останні роки спрогресували. Тобто, якщо колись ти стрибав 14,70, це була залізобетонна медаль, то 14,70 наразі може тобі дати всього лиш на 6 чи 7 місце чемпіонату світу. Ну, абсолютно ніяк не медаль. І враховуючи, що це Олімпійський рік, кожен буде робити все можливе для того, щоб показати максимально високий результат. І я більш ніж впевнена, що боротьба знову ж таки буде розходитися, як на чемпіонаті світу в Будапешті, буквально в декілька сантиметрів розділяться ці дорогоцінні медалі. А для тебе це більше фізична чи психологічна робота? Тому що фізично я бачила, я була присутня на твоєму тренуванні, ти дуже сфокусована, прям така, так, ми робимо це, тут нам не заважати, все, всім пока. У мене тренування. Психологічно, я знаю, що ти працювала з психологом після Токіо. Що ви проговорюєте? Як це повпливало на тебе? Психологічно дуже важко. Ти завжди на змаганнях такого гатунку відчуваєш великий тиск. Тим паче зараз в наших умовах, якщо я говорила, якщо колись в якійсь мірі ти це робив там заради своїх мрій, для себе, то наразі ти відчуваєш відповідальність перед своєю країною, перед своїми людьми, да, які дивляться тебе по телебаченню, які за тебе вболівають, твої друзі, близькі, або люди взагалі, яких ти не знаєш, але вони просто від тебе фанатіють, і ти розумієш, що ти не маєш права на помилку. Тому що ця помилка, вона не буде такою, як колись. Колись ти її пережив, бо це твоя особиста помилка. От, ти не зробив, не вийшло. Ти маєш на увазі під час війни, що загострюється увага до спортсменів. Ця помилка буде тобі коштувати значно більше. Повір, в Будапешті я це відчула після своєї довжини. Я зіштовхнулася. Тобі щось сказали? Ні, серед моїх людей, які були біля мене, ніхто нічого не сказав, мене навпаки тільки підтримували. Ось, але, знову ж таки, новосні ресурси, як не крути, десь мені на очі попадалися. А що там писали? Було дуже багато чого цікавого, повір. Наприклад. Я не хочу цю тему підіймати, тому що я не фокусуюся на цих людях. І в той момент, коли такі подібні речі... це українці писали? Так, українці. Люди, які, знаєш,
можна сказати, рахують, що вони дуже багато знають, але вони не проходили шлях спортсмена. І вони не проходять безпосередньо мій шлях для того, щоб десь мене засуджувати там за 3 заступа чи за невдалий результат. Я взагалі рахую, що люди не мають права засуджувати спортсменів. Ти не знаєш, який він шлях пройшов, що він відчув, що відбувалося, взагалі, яка була в нього підготовка. Ми всі різні, абсолютно різні. І як от ти запитуєш щодо, знову ж таки, психологічного тиску, може бути спортсмен, який зайде в сектор, він буде фізично готовий на рівні тих людей, які борються за медалі, але психологічно він може з тиском не справитися. Тому що це дуже важко. Це дуже на тебе складно. це тисне особисто? Ти це сприймаєш на свій рахунок, чи ти абстрагуєшся? Колись я могла це сприймати десь на свій рахунок. В якійсь мірі на мене це тисло. І на мене дуже сильно перед Токіо тисло. І тисло навіть не те, що хтось від мене щось очікував, а те, чого я очікувала від себе. І коли я стала 5-ю, я не могла прийняти цього. Я не могла усвідомити. Я просто, знаєш, от я всім своїм серцем, душею, я виходила з сектора, і я просто, мені хотілося, щоб я зараз десь прокинулася, щоб це був страшний сон. Що це не зі мною. Я не можу вийти з сектора 5-та. Тобто я настільки, в мене були великі очікування від мене, і я хотіла цього, і коли це відбулося, це було дуже складно. Це був той період, коли я зрозуміла, що я можу не справитись самостійно, що я звернулася до психолога, я попросила допомоги, тому що, як мене тренер говорить, я палила довкола себе абсолютно все після Олімпіади. Всіх людей, які були біля мене, я всіх відштовхувала, я не підпускала нікого, я не хотіла допомоги, бо я сама себе винила в тому, що відбулося, да? Тобто нікого іншого, а тільки саму себе. Боже, це такі якісь обов'язки ти на себе наклала. Люди, хто дивиться нас, ану підтримуйте, напишіть швидко в коментарі щось хороше Марині. Я думаю, що багато спортсменів зіштовхуються з таким, і саме в таких моментах потрібні ті люди, да, психологи, рідні, хто тобі може допомогти і дати тобі зрозуміти, що насправді до цього всього потрібно відноситись зовсім по-іншому. Це має бути просто, от, знаєш, як твій танець, яким ти насолоджуєшся, який може бути найкращий в твоєму житті. Якщо, не дай Бог, він стане якимось іншим, то це був досвід, який допоможе тобі рухатися далі. Але, на жаль, я до цього прийшла трішки згодом. Та в тебе ще купа часу. Що за на жаль? Так, ну не забувай, мені 29. Мені на носі 29. Це не той період, коли ти можеш сказати, ай, мені там 24-25, коли для довжини це вік дорослий? Я не можу сказати, що це прям вік, але я можу 100% сказати, що екватор пройдений. Він пройдений. І це вже починається той період, коли все трішки по-іншому виглядає в тренуваннях, коли зовсім інша голова, коли все зовсім по-іншому працює. Ну це ж працює в обидві сторони і в позитивну теж. Так. Ти набагато стабільніша стала. Я просто пам'ятаю, що в тебе там років 5 тому були весь час проблеми з розбігом. Ти там то заступала, то не доступала. В принципі, на стартах якісь дуже нестабільні були стрибки. А зараз ти просто така, як кремінь, знаєш, як такий аксакал української легкої атлетики. І, до речі, це якось співпало з твоїм заміжжям. І от в мене питання, це на тебе повпливав більше Міша чи психолог? Насправді, заміжжя на мене, взагалі стосунки з Мішою на мене дуже сильно вплинули. Коли я завоювала свою першу дорослу медаль, своє срібло, я, напевно, ніколи в житті такою змотивованою до того моменту в сектор не заходила. Чому? У мене чоловік приїхав підтримати мене, поболівати за мене. Одну секунду, я просто скажу, бо ми якось це не анонсували. Ви знаєте, хто її чоловік? Романчук, він двічі олімпійський призер з плавання. Така спортивна родина. Це для тих, хто дивиться вперше. Він приїхав з свого чемпіонату Європи. Це був перший об'єднаний чемпіонат Європи. Він стартував раніше за мене. У нього було 3 медалі. 3 медалі чемпіонату Європи. І я, коли заходила на свій фінал,
Я розуміла, що я не знаю, я повинна там просто що завгодно зробити, але я повинна вийти з сектору з медаллю. Ну, як так? У мене майбутній мій чоловік 3 медалі, а я що, не принесу чогось в сім'ю, в сімейну копілку, і це для мене це для мене була просто тотальна мотивація. Клас! І, звісно, скажімо, та медаль змінила мене, змінила взагалі моє ставлення до спорту, до самої себе, до розуміння своїх можливостей, свого майбутнього. Це був той перший такий реально вагомий переломний момент, який змінив мене і взагалі все, що відбувалося в моєму житті. Як ти думаєш, у нас зараз спортсмени психологічно переживають дуже важкі часи і читають новини про війну з дому, і от постійний цей стрес через те, що ви не вдома живете. Там дуже мало часу вдома проводите. Зараз ти ж також пишемо в Португалії на зборах, в твоєму тренувальному таборі. Тобі допомагає те, що ти загартована? Ну, ти вважаєш, що це як бонус для тебе, оце психологічне загартування на змаганнях перед іншими спортсменками? Тому що ти ніби морально більш стійка. Чи це навпаки заважає? Для мене ні. Для мене це взагалі не загартування, ніякий не бонус. Для мене це дуже важке випробовування, дуже важке. Я не знаю, як інші атлети, але я просто останні ці 2 роки, вони для мене були надважкі. І це постійна тотальна робота з собою в плані того, що як ти змушений ставитися до цих зборів, до змагань, до сезону. І це дуже складно, тому що... Через цю ношу ти маєш на увазі, що на тобі велика відповідальність? Через те, що ти не вдома. У тебе немає, як ти кажеш, оцих моментів якоїсь розгрузки психологічної. Ти не можеш приїхати додому місяць потренуватись вдома. Коли я звикла, що я 2 місяці там на зборах, там 3 тижні на зборі, тиждень вдома, 3 тижні на зборі, а далі взагалі весь літній сезон я вдома, і я з дому літаю на старти, і після стартів повертаюсь додому. Тобто у мене є місце, де я можу... Місце сили. Черпнути свою силу, відновитися, побути, відчути себе живою, просто живою людиною. Манікюр, повірте, це сама найменша дрібниця в цьому всьому. А наразі цього всього немає. Немає. Я дуже в багатьох моментах бувало таке, що я просто от сиділа, і в мене було таке враження, що я не живу. Я не живу своє життя. Знаєш, я от якийсь... як термін якийсь відбуваю чи що. І це було дуже складно. Складно приймати те, що я не можу в будь-який момент приїхати додому. І що інколи бажання приїхати додому, побути вдома, могло бути набагато сильніше, аніж десь за щось боротися і кудись рухатися. І для мене, наприклад, це дуже складно. І знову ж таки, перед цим сезоном мені прийшлось проводити велику роботу над собою задля того, щоб змінити своє відношення до того, що я зараз на тренувальному зборі 8 тижнів. І в чому ти знайшла мотивацію? В тому, що попереду моя ціль. Я повинна її досягнути, я хочу її досягнути. Це моя 3-я Олімпіада. І я хочу зробити все можливе для того, щоб досягнути свого, а не зупинитися за крок від мети. І я готова на даному етапі дуже багатьма речами заради цього пожертвувати. Наразі я і багатьма жертвую. І я розумію, заради чого я це роблю. Олімпіада обіцяє бути небезпечною. Це прогнозовано одна з найнебезпечніших Олімпіад, тому що загострилося багато політичних світових конфліктів, війни. Крім війни в Україні, конфлікт між Палестиною і Ізраїлем. І очікується, принаймні я читала новини про те, що можливі якісь теракти в Парижі під час цієї Олімпіади. Ви якось обговорювали це з тренером, з психологом? Ти готуєшся до цього заздалегідь? Чи ви от просто покладаєтесь на те, що буде там сек'юрність висока на стадіоні? До цього багато докладається зусиль, але все-таки. Давай говорити відверто. Що тебе після війни в Україні може здивувати? Це хороше питання. Все-таки загартувало, бачиш? В цьому плані, звісно. Все-таки загартувало. Можливо, для якихось інших атлетів це буде якийсь шок, хвилювання чи ще щось.
Але я не думаю, що для українських атлетів буде щось незвичне. Чому? Якщо, не дай Бог, де щось буде відбуватися, ми всі знаємо, як ходити в укриття. Да, ми живемо в тих реаліях, в яких не живуть інші люди. Їм не зрозуміти цього, абсолютно. Це, знаєш, коли ти дивишся все це по телевізору, читаєш новини, моніториш і скажеш українцю, мені так шкода, що у вас відбувається, це не те, що бути українцем і переживати це все. Переживати тим людям, які вдома, тим людям, які десь виїхали, не бачать своїх рідних, людям, які... Я не буду говорити за тих людей, які взагалі втратили життя, домівки, і це взагалі страшні речі. І ніхто не обирав цього життя. І ніхто цього не очікував. І я завжди, знаєш, в цьому плані я говорю, потрібно цінувати цей момент. Потрібно цінувати те, що я маю своїх рідних, своїх близьких, я можу з ними поговорити. Я жива, вони живі, і цей момент важливий. Ми не знаємо, що буде далі. В цьому якраз, знаєш, мені бачиться спорт таким дуже-дуже найбільш прогнозованим. Знаєш, коли ти можеш хоча б щось спланувати, хоча б щось взяти під контроль, і це нібито так тебе мобілізує, допомагає. Як ти розслабляєшся? Як ти відволікаєшся? Я давно не бачила картин в сторіз нових. Будуть картини нові? Так, дуже складно насправді з цим. Із-за того, що часто переміщуєшся, не буваєш на одному місці, важко взагалі десь взяти пензлик в руки і сісти, десь дійсно розгрузитися. І взагалі під час сезону дуже важко розгружатися. І часто із-за того, що десь якісь бувають психологічні втоми, ти замикаєшся в собі і відштовхуєш навіть те красиве, що там довкола тебе може бути. Не знаю. Наразі тут на зборі я максимально багато читаю. Якщо хороша погода, намагаюся вийти на пляж, і там, в принципі, читаю. Ось, тобто, в принципі, розгрузка така. Що читаєш? Читала книгу дієтолога. Дуже цікаво, да. Ми з Анною Рижиковою жили в одній кімнаті, я там декілька вечорів взагалі вголос читала. Це про тебе. Ні, насправді, дійсно дуже корисна інформація, і коли її черпати, як не зараз. Тобто це такі важливі моменти. І, звісно, десь інколи підключаються якісь різні книги, не без цього. Трішки, скажімо так, і Біблії читаю наразі. Релігійна людина? Я так. І хочеться трішки розширити своє бачення взагалі віри, що це, як це. І мені здається, що це одна із важливих сходинок, яку потрібно все-таки прочитати і пройти. Ти сказала, що читаєш книжку дієтолога, і в тебе, в принципі, наскільки я знаю, багато навколо тебе спеціалістів, яких ти наймаєш, з якими ти займаєшся. Так. В тому числі ти наймала дієтолога, ти працювала з психологом. Хто ще в твоїй команді? Скільки людей загалом? Наразі, так, щоб сказати, починається все з самої основної людини, це з мого тренера. Ось, також я зараз співпрацюю з фізіо Євген Савченко. Я йому запропонувала працювати зі мною, тому що в якийсь момент я зрозуміла, не ті ноги молоді. Ось, не один вид, а два. І потрібна людина, яка, звісно, допоможе відновлюватися в зв'язку з війною в Україні. Дуже важко зараз виїжджати на якісь великі централізовані збори, тобто ми дуже часто розкидані, всі топові атлети розкидані в якихось різних місцях. І ти його забрала з собою? Так, я йому запропонувала роботу, ось, і він погодився зі мною до Олімпіади працювати. А в Інстаграм-команді в тебе є? Там в соцмережі хтось твої веде, чи ти все сама? Ні, я все сама. Це моя така віддушина, можна так сказати. Місце, де можна якісь свої творчі моменти собі проявити, вилити. Я такий перфекціоніст, люблю гарну картинку, завжди там стараюсь над цим. Ось, так що, ні, це суто для мене, для душі. Я просто люблю, коли все красиво. Я отримую від цього естетичне задоволення. Я від цього кайфую. От знаєш, як ми з чоловіком 2 місяці тому, коли ми останні бачилися, ми їздили в гори. Буквально на 3 дні. Це просто жесть, коли ти за 4 місяці чоловіка бачиш всього 3 дні. Тобто цих 4 місяці ти розбиваєш посередині 3 днями. І ми були в дуже гарному місці, абсолютно поряд нікого не було, класний будиночок. І я, коли приїхала туди, перше, що я сказала чоловіку, в мені естет танцює.
Все було настільки довкола красиве, все, знаєш, гарно поєднано, зі смаком. Тобто, де би ти там не став, не зробив фото, все було миле до ока. Я люблю, коли все воно, знаєш, як ідеально, все на своєму місці. Я від цього кайфую. Я люблю, коли в кімнаті чисто, я складаю одяг по кольору. Тобто, це про мене. От така я людина. Я можу на півдня застряти в себе вдома в гардеробі, складаючи топіки, маєчки там, від чорного кольору до білого, там, образно. Да? Вау. Мені це приносить задоволення, і це не те, що там, знаєш, треба це зробити. Ні, от ми знайшли, як ти розслабляєшся нарешті. Можливо, так. Мені це подобається. Я не скажу, що я там люблю готувати все інше, хоча інколи такий настрій також буває. Але в плані там, щоб була максимальна чистота в кімнаті, не було ніяких розкиданих речей. От такий в мене пунктик є, і він для мене дуже важливий. В тебе дуже така красива картинка, але щоб ти часто прям виходила в сторіс або часто щось прям про себе розказувала, такого немає. Це обережність, як ти якось фільтруєш інформацію, чи чому? Чи просто в тебе немає часу? Насправді, давай говорити відверто. Якщо ти хочеш вести повноцінно свій блог, розповідати про своє життя, це велика затрата часу. Це прям робота. Так, це робота. І враховуючи те, що я люблю публікувати красиву картинку, це бажано, щоб було гарне світло, щоб нічого не було зайвого. Я тобі не скину будь-яке сторіс, коли там ззаді просто якийсь хаос і все інше. Тобто мене воно буде дратувати. Тобто, Естет не танцює. Естет не танцює зовсім, він просто плаче і всім своїм голосом кричить: видали це. Це невдало. Ось. І в зв'язку з тим, що у мене немає на це часу, у мене немає можливості постійно знімати реально якісний контент. Ось. І це буде дуже забирати багато часу, багато моєї енергії, а наразі це не той момент. Наразі вся моя енергія, всі мої сили йдуть на мої тренування, на мою підготовку. Це для мене в пріоритеті. Ти часто відмовляєшся від якихось пропозицій там, про рекламу? І от що для тебе, наприклад, табу? Відмовляєшся від якихось пропозицій про колаборацію, там, взяти в чомусь участь? Чи часто вони взагалі приходять? Насправді постійно приходиться відмовлятися від пропозицій щодо казино. Я просто не можу зрозуміти взагалі, як в нас люди беруть таку рекламу. Да, вони пропонують дуже гарні гроші, шалені гроші. Але... Блін, а зараз ще на фоні скандалу цього з казино. Тобто, і ти навіть не уявляєш, ця пропозиція, просто настільки велика кількість людей пише. І я дійсно просто інколи раніше я там щось блокувала, видаляла. Спочатку я просто відмовляла. А потім я вже просто ігнорувала. В кінцевому варіанті я просто можу відкрити повідомлення, дивлюсь, навіть не відповідаю, тому що це взагалі, на мою думку, неадекватно наразі. Та це взагалі неадекватно ні в будь-якій ситуації. Ось, це, тобто, такі речі, які реально там табу, і, звісно, там будь-які, скажімо, якісь там алкогольні напої, чи там ще щось, тобто це взагалі таке... Тобі таке пропонують? В чому сенс? Уяви, колись була пропозиція там безалкогольне пиво, чи що, я не пам'ятаю, щось такої, там вони теж там прям якийсь прям проект робили, і теж готові були дуже гарні гроші. Я спортсмен, мені не можна пиво з алкоголем, тому буду пити безалкогольне. Що, як це мало виглядати? Тобто, я взагалі, я не бачу в цьому, це смішно. Тобто, навіть якщо це безалкоголка, все одно, тобто, це не про мене. А які подобаються навпаки? Зазвичай я беру, по-перше, те, що мені близьке там до душі. Там, наприклад, зараз ми працюємо з спортивною косметикою, ми з ними попрацювали якийсь певний термін, коли ми тільки пробували, і в кінцевому варіанті ми перейшли на якусь таку вже більш-менш постійну основу. Ми з тобою зустрічалися 4 роки назад. Я тебе питала, з чого ти отримуєш більше заробітку. Ти казала, по-моєму, що з Інстаграму ти отримуєш більше. Я перераховувала статтю заробітку, так, і Інстаграм. Порівняно із іншими статтями, який відсоток, можливо, він тобі доходу приносить? І чи приносить взагалі? Так, звичайно, приносить. І я думаю, що мені приносить в районі
15% від загального мого доходу зі всіх контрактів, абсолютно всього, що я маю. Тоді з призових я, звісно, отримувала більше, тому що, давай говорити відверто, контракти призові там за медалі, тим паче 19-й, якщо це був 19-й рік, а це приблизно був 19-й, я була вже срібною призеркою чемпіонату світу, а це, скажімо, вже був трохи інший рівень спорту. А зараз 100% я отримую більше зі спорту. Це взагалі навіть обговорювати тут нічого. І це навіть пов'язано з тим, що в плані... Мабуть, що ти мало береш рекламу. Я мало беру. В мене немає змоги взяти більше. Тому що, знову ж таки, зі своїм графіком, зі своїми тренуваннями, з моїми роз'їздами по світу я не маю змоги знімати, скажімо, якийсь енний контент. І навіть з тими, з ким я зараз працюю, я дуже рідко щось здаю в терміни, тому що там сьогодні в мене було 2 тренування, я втомилася, я пішла на масаж, в мене там ще були якісь процедури чи ще щось, потім десь у нас якісь плани змінилися, і вони там хотіли там 15-го числа, а в кінцевому варіанті я це вікно можу закрити там 18-го, 19-го чи взагалі 20-го, розумієш? І тому я намагаюся не брати багато реклами, тобто я беру якусь мінімальну частину, яку я дійсно можу потягнути, і щоб потім не вийшло так, там, пробачте, там не вийшло чи ще щось. Ну, тобто я все-таки люблю, коли робота зроблена і, знаєш, немає ніяких зайвих конфліктів. Так, тобто зараз зі спорту ти заробляєш більше. І наскільки я знаю, в легкій атлетиці це не супервеликі гроші. Ти можеш якось підрахувати за сезон, скільки ти можеш заробити? За вдалий сезон. Давай так, якщо ти попала в призи на комерційних стартах, там на всіх, яких брала участь, і там на чемпіонаті Європи, там теж в призах. Я дуже сильно люблю новини, коли ми закінчуємо сезон і коли починають рахувати, скільки ми заробили на діамантових лігах. Давай порахуємо. Це мої улюблені Давай новини. Давай порахуємо. Чому я їх люблю? Тому що люди тобі показують, як це правильно сказати, необроблені гроші, скажімо так, да? Тобто брудну суму, назвемо її так. Чому брудну суму? Тому що вони не рахують, що ти платиш відсоток менеджеру. Ні, почнемо не з цього. Ти платиш відсоток країні, в якій ти заробив ці гроші. Тобто діамантова ліга, наприклад, там проводить Швейцарія, вона там забирає, я не пам'ятаю, який в них там відсоток, вони там забирають 17. Ну, яка там сума? За діамантову лігу 30 тисяч платять переможцю фіналу і 10 тисяч за етап. Так. І от дивися, от ми, наприклад, беремо 10 тисяч. Ти від 10 тисяч забирай відсоток, який ти сплачуєш країні, мінімум яка 25. проводить. Ні, це в середньому рахує від 15 до 20. В різній країні різний відсоток. Але це середній проміжуток від 15 до 20. Наступна ланка – це твій менеджер, якому ти платиш також 15% від тої суми, яку ти заробив. Не від тої суми, яка вже, типу, як процент був знятий, да? А від тої суми, яку ти заробив. Наступна іде ланка твій тренер, якому ти також платиш 15%. Хтось, можливо, платить 10, 20, тобто це вже там особисті домовленості кожного спортсмена. Угу. Тобто у тебе проходить 3 ланки. І треба не забувати 4-ту ланку. Чи фізіотерапевт, дієтолог і психолог. О, це взагалі окрема тема. Звісно, фізіотерапевт, дієтолог, психолог. Ти ще й в мінусі. Ну і плюс, коли тобі ці кошти там приходять десь там в Україну чи ще щось, ти повинен пояснити, звідки ці кошти, де ти їх заробив. Якщо ти, наприклад, в Європі сплатив податок, тобто якщо це етапи там діамантової ліги, ти постійно сплачуєш податок, то воно вже не оподатковується в Україні, тому що подвійний податок заборонений законом. Свій податок в Україні ти також повинен сплатити в будь-якому випадку. Ну, або, я не знаю, там порушуєш закони і не знаю, чим там займаєшся. Але, на мою думку, ліпше не робити цього. Ну це так сумно звучить, але нас дивляться, можливо, люди, які хочуть почати займатися або дітей своїх віддати в легку атлетику. Все-таки в ній гроші є, можна так, заробляти ж нормально. Звісно. Що ти собі можеш дозволити? Можеш собі купити будинок у Монтегордо в Португалії? Будинок? За сезон ні. Я ні. На жаль. Це треба стрибати на рівні, як стрибає Ярослава висоту, тільки мені на цьому рівні потрібно стрибати потрійним, то, можливо, тоді ми зможемо поговорити за це. А так, ні. Але я спокійно можу там в кінці сезону придбати квартиру у Хмельницькому і зробити в ній ремонт. Да? Тобто, якщо це ми не говоримо за сезон олімпійський, а говоримо за класичний там сезон з чемпіонатом світу. Гроші в спорті є. Звісно, є. Віддавайте своїх дітей, займатися легкою атлетикою.
Ти розказувала багато про свою команду, і ти в усіх інтерв'ю ніколи не забуваєш їм подякувати, про них згадати. Але є ще один член команди, вже теж ми сьогодні про нього говорили, який завжди тебе підтримує і, можливо, якимось чином бере участь в твоїй підготовці. Це твій чоловік, Міша. Так, це були ті люди, які в перші ж дні зв'язалися зі мною, як ти, де ти, що ти. І, звісно, допомагали абсолютно всім можливим. І зі зборами, і з переїздами просто. І наразі вони дуже багато допомагають, дуже багато беруть на себе питань. Це ти маєш на увазі своїх спонсорів, да, які... Так, інколи мені аж прям здається, що, знаєш, тобою так опікуються, що реально ти не знаєш, як їм віддячити. І, на мою думку, що найкраща подяка буде – це результат, да, тобто реалізація твоєї праці. Це може бути... Найбільше дякую, тому що ці люди просто невід'ємна частина моєї команди, які також стоять за всіма результатами і за всіма досягненнями. Ну, це дуже приємно, що вони беруть участь і такими небайдужими залишаються. Але все-таки давай вже про Мішу поговоримо. Мені просто цікаво, ти вже згадала те, що для тебе він став мотиватором. Так. Для першої твоєї медалі європейської. Так. І от мені цікава ваша взаємодія всередині родини щодо спорту. Ви ведете лік медалям? Чи у вас є якась внутрішня конкуренція, така, типу, хто скільки медалей заробить? Ну, за ним гнатися дуже важко. У нього 3 вида, плюс відкрита вода 4-та. Тобто він має більше можливостей завойовувати медалі. Ось, але насправді ні, не рахуємо, хоча в нас вдома, скажімо так, стіна навпроти стіни, там його медалі, там мої, тобто наші медалі одні на одні дивляться. Ось, але завжди дуже приємно, коли там ми собі разом можемо просто зайти в цю кімнату, да, і там посидіти і подивитися на результати твоєї праці, в яку ти вклав більшу частину свого життя на даному етапі. Коли я десь, скажімо, на підйомі, Міша може навпаки бути там в упадку, коли він на підйомі, я в упадку, тобто завжди підтримуємо один одного і як би не було, як би там не ставалося, ми знаємо, що ми можемо покластися на, скажімо, на свою половинку. Да? Як підтримуєте один одного на відстані, якщо ви так рідко бачитесь? Ти кажеш, що ви не бачились останні 2 місяці, за 4 місяці, там 3 дні. Що це таке? Це там ви зізвонюєтесь в якихось месенджерах, якісь замовляєте доставки один одному? Ми постійно розмовляємо. Просто реально постійно. Ну, тобто ми на день, я не знаю, скільки разів зізвонюємося, і можемо просто з пустого в порожнє перелити по 10 разів одну і ту саму тему, але ми постійно розмовляємо, для нас це важливо, і якщо десь інколи так складаються обставини, там якісь дуже багато переїздів чи змагань, да, тобто, звісно, розмовляти важко, тому що в кожного свій графік, свій режим, і буває таке, що мої змагання наслоюються на його, тобто взагалі говоримо по мінімуму, бо він ходить плавати там на 7 ранку, він проходить тренування, лягає спати, я там встаю, чи там ще якось, да. То в такі моменти все закінчується тим, що я канючу, ми мало розмовляємо. Але я чудово розумію, що ну, це знову ж таки, це ті моменти, якими ми вимушені жертвувати заради своїх результатів і досягнень. Я тебе зараз спитаю те саме, що питала колись давно. І ти сказала тоді ні на це питання. Так, віртуальний секс було чи не було? Ні, не було. Це чесно відповідь? Чесно. За ці 4 роки віртуальний секс був чи ні? Ні. Ну як це? Ну так. Давай ти в цьому ідеальна. Я не знаю, чи це можна назвати ідеальністю, але стосунки в тебе реально ідеальними виглядають. Я не бачу в цьому насолоди. В моєму розумінні насолода – це коли ти поряд з людиною. Коли ти людину відчуваєш. Ну, тобто, це коли твоя людина біля тебе. Ну, в чому... Я не знаю, ну я не бачу. Я так здивувалась, наче в мене був. Я така думаю, ну, взагалі-то, да. Прикольно порівняти, щось міняється в цьому житті, а щось стабільне. Да, щось стабільне, погоджуюсь. Але ще один такий момент. Ти казала тоді, 4 роки тому, що після Олімпійських ігор в Токіо ти би хотіла завести дитину. І тоді ігри відклалися, перенеслися на рік. Можливо, результат був не той, який ти очікувала. Бо я пам'ятаю, ти плакала навіть там в інтерв'ю після Олімпіади. Як змінився цей план? Тобто ви якось обговорювали це з Мішою? Чи ви хочете вже після цієї Олімпіади? Звісно, ми це все обговорювали. Можна так сказати, після 19-го року пішло все шкереберть. І
Я насправді жодному спортсмену не побажаю пройти той шлях, який проходять безпосередньо українські спортсмени. Ми пройшли ковід, тепер ми проходимо війну, і це дуже сильно впливає на твій спортивний шлях. Це, звісно, вплинуло на мій результат на Олімпіаді. В кінцевому варіанті це вплинуло на плани після Олімпіади, тому що олімпійський цикл не 4 роки, 3 роки. І я чудово розуміла, що не встигнеш я можу не встигнути. Я не знаю, як мій організм відреагує на вагітність, що буде після неї. Тобто це, можна сказати, ти або ризикуєш, да, або все-таки ще намагаєшся десь якісь дожати, вижити, тобто в якомусь такому плані. Ну і, звісно, ми обговорювали це питання, це рішення було для нас дуже важке, дуже складним, і ми все-таки прийняли ще зачекати, скажімо, цих 3 роки. Ось, це дуже важливо. Да, це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що вибір такий перед спортсменом стоїть. Перед жінками-спортсменками стоїть вибір народжувати чи змагатися. Це взагалі, наскільки ти би випала з кар'єри? Ну, точно. В ліпшому випадку це 2 роки. Це при ідеальних умовах, як от моя конкурентка, да, Анна Пелетейро. Вона завагітніла після Олімпіади зимою, там десь приблизно. Ось, і їй вдалося за 2 роки повернутися на конкурентно високий, скажімо, рівень. Це з того моменту, як вона завагітніла, да, і до того моменту, як вона зайшла знову в сектор. Це було рівно 2 роки. Це ідеально, скажімо. Це просто настільки ідеально склалися обставини, про які може помріяти абсолютно кожна спортсменка. Ну і, звісно, можуть бути будь-які інші випадки. Це зміна гормонів, коли ти вже не можеш повернутися на той рівень, або, не знаю, там ти завагітніла не однією дитинкою, а там 2, да? Тобто це, звісно, також якось скажеться на твоєму тілі, і передбачити цього всього неможливо, як би ти цього не хотів. Як підтримуєте одне одного з Мішою? Ти от сказала, що цю ситуацію ви обговорювали разом, прийшли до консенсусу. Ти згадала, що дійсно за цей період про ковід ми вже й не згадуємо через війну, вже всі про нього забули. І війна. І це такі моменти, коли в парах хтось має брати на себе руль, хтось має, або просто виникають найбільше конфліктів, тому що в усіх нерви такі загострені. Як ви через ці моменти проходили? Чи сварилися? Ні, ми не сварилися, і я не бачу в цьому сенсу. А чим сварки допоможуть? Я завжди рахую, що в сім'ї повинен бути присутній конструктивний діалог. Якщо тобі щось не подобається, ми сідаємо, виходь за двері. Я притримуюсь того, що потрібно говорити. Нам, напевно, допомагає те, що ми з Мішою дуже різні в характерах. Ми тотально різні. Ми начебто дуже схожі. Я в плані там мотивації, цілень, там, що нам подобається, що не подобається. Ми дуже в цьому плані схожі. Але сама начинка характера, вона абсолютно різна. Тобто я ти більш експресивна? Да, я така імпульсивна, постійно заряджена. Тобто я тут посміхаюсь, тут вже можу плакати, і там вже навпаки можу посміхатися. Там щось собі можу придумати, накрутити, додумати, ще щось. Міша в мене, він такий спокійний, врівноважений, такий. Добре, чи ти паришся? Все буде нормально. Знаєш, тобто в такому плані. Це дуже чоловічий підхід. Да. І тобто, якщо, наприклад, десь я там спилила чи ще щось, він знає, як мене потушити, да? Або якщо навпаки, я там бачу, що він там якось угнітається, що йому складно, я навпаки знаю, як його зарядити енергію і підтягнути з цього. Тобто ми в якомусь плані, да, я для нього вогник, він для мене вода. Він мене приймає такою, яка я є. Він не намагається зробити з мене когось чи щось інше. Він мене любить як і впевненою, так і плаксивою, так і тою, що може там його там десь за щось пиляти, бо ти мені там мав щось зробити, а ти там це 3 дня не робиш. Тобто він приймає абсолютно все, що є в мені. І я йому за це дуже вдячна, тому що саме завдяки цьому я знаю, що я можу на нього покластися. Я можу покластись в будь-який момент. Міша, ми всі тобі дуже вдячні. Дякуємо тобі за таку щасливу Марину. І ми всі реально дуже йому дякуємо. Той момент, коли дійсно кожному українцю потрібна була підтримка, і коли всім нам потрібно, щоб близькі люди були поряд, це з того періоду, як почалось повномасштабне вторгнення. Ти вже давала інтерв'ю на цю тему, як ти його зустріла, що ти робила. Можеш згадати
там буквально 2-3 ключових моменти, от які тобі супер врізались в пам'ять за ці 2 роки? Ключовий момент те, що я була впевнена, що буде війна. Звісно, я вірила, я сподівалася, я хотіла, щоб я сама себе обманювала, але от чомусь от в мене було відчуття, що буде по-іншому. І я дуже добре це запам'ятала, бо, звісно, ми ж це в колі сім'ї обговорювали, і, звісно, були там, знаєш, типу, дискусії, ні, цього не буде, ні, там буде, і все інше. І другий момент, напевно, який мені запам'ятався, це те, як почалось повномасштабне, да? Ой, це, мабуть, ми ніколи не забудемо ніхто. Я спочатку просто, не знаю, ти як в сні якомусь. Тобто ти не можеш зрозуміти, що відбувається, ти десь кудись біжиш, автівку заправляєш, каністри якісь таскаєш. В моєму випадку чоловік в Броварах, він звідти виїхати не може, якийсь хаос, кіпіш, його тренер кричить, що до вечора все заспокоюється, все буде добре. Я в свою чергу кричу, збирай речі, їдь додому, вся сім'я має бути вдома, ми не знаємо, що буде далі. І я чітко запам'ятала, знаєш, який момент, коли я стояла вдома, посередині, я не знаю, нашої як ділянки, да, на вулиці. І мене всіма можливими діями намагався заспокоїти мій батько, що все буде добре, це ненадовго, ми справимося, все це. А я йому відповідь сказала, я дуже боюсь, щоб це не переросло в хронічну якусь стадію, да? Щоб це не відбувалося так, як... Так, як зараз відбувається. Да, так, як зараз відбувається. Я дуже цього боялася. Для мене, для мене була одна думка, хоч би не так, хоч би тільки не так. І це був, напевно, такий реально другий момент, коли він просто настільки в моїй голові, знаєш, як чіткий такий якийсь відбиток. І насправді після всього цього все дуже в спогадах якось таке, знаєш, розмите, тому що багато сліз, багато відчаю. Я дуже багато плакала. Просто, я не знаю, ми сиділи тут на зборах і, я через день я точно була розмова по телефону, там, або з батьками, або з чоловіком, і я обов'язково в цій розмові плакала за щось. А плакала чому? Тому що я людина, яка не живе сьогоднішнім днем. Я людина, яка дивиться вперед. Я люблю все планувати, прогнозувати. А тут неможливо якраз. Да, тобто я люблю, все моє життя було побудоване, що я маю зробити цей етап для того, щоб в мене був наступний етап. А той етап мене приведе до чогось іншого. Тобто, знаєш, як одне штовхає друге. А я опиняюся в ситуації, коли я нічого не можу планувати. Я в будь-який момент можу втратити все те, на все, що я поклала все своє життя. Це для тебе найстрашніше? Для мене це було дуже страшно. І я не могла з цим змиритися. Я не могла прийняти те, що ситуація неконтрольована, все. Тобто майбутнє стає невідомим. Воно стає просто як, не знаю, як пташка, яка з твоїх рук полетіла, і все. І ти нічого не можеш зробити. І для мене це було страшно. Я плакала із-за того, що я себе відчувала нестабільно, некомфортно, що я не знала, що буде далі. Для мене оце сприйняття того, що я нічого не контролюю, воно мене просто вбивало. Просто вбивало. Ну і при цьому в тебе дуже принципова позиція. Мені дуже сподобалося, як ти її висловлювала з приводу участі російських спортсменів в змаганнях. Слава Богу, в легкій атлетиці вони не прийматимуть участь в Олімпіаді. Але в інших спортах все ще досі йдуть якісь там суперечки. В плаванні, я знаю, не настільки це все принципово. Да? Я думаю, з Мішою ти обговорюєш. Ти зустрічаєш їх, ти за кордоном часто буваєш в Європі, на зборах, там, на змаганнях. Як ти реагуєш на них, як вони реагують на тебе? Насправді дуже складно якось. Да? Ми дуже багато російськомовних, безпосередньо росіян зустрічали в Німеччині, тому що, там, я не пам'ятаю, років 20 назад. Там дуже велика діаспора. Да, дуже велика. І десь навіть ти приходиш в якийсь магазин, і якщо німець не розмовляє англійською, перше, що робили, до тебе приводять людину, яка розмовляє російською. Ну і, звісно, це росіяни.
І ти чудово розумієш, що ти можеш попасти на адекватну людину, да, яка там підтримує Україну, яка розуміє всі реалії, як воно все відбувається. А може бути таке, що ти попадеш на людину, яка топить за країну, в якій вже 20 років не живе, але вона рахує, що вона найкраща. Хоча як вона може бути найкращою, якщо ти звідти поїхав, якщо там все було супер? Як ти реагуєш на таке? Як ти реагуєш під час змагань, під час там якихось зборів? От просто чи це тебе не вибиває? На змаганнях я ні з ким не зіштовхувалася, і я цьому дуже радію. І я сподіваюся, що і ми не будемо з ними зіштовхуватись. А на зборах, в принципі, та сама ситуація. В зв'язку з тим, що вони ніде не стартують, ми, в принципі, ніде з ними не перетинаємося. І навіть, наприклад, зараз тут на навчально-тренувальному зборі піднімалася тема, сюди якась хотіла команда приїхати. Я не пам'ятаю, яка. Я просто настільки детально навіть не запитувала, але знову ж таки нас підтримали всі, оскільки тут велика кількість українських атлетів, які готуються до Олімпійських ігор, їм відмовили. Тобто їм відмовили, що їх тут не приймуть і що їх тут, в принципі, не раді бачити. І саме завдяки таким людям, скажімо, ми фактично з російськими атлетами не зіштовхуємося. Тобто десь інколи ти зіштовхуєшся просто з людиною, яка колись була росіянином, але переїхала жити до Європи. І є адеквати, а є неадеквати. І насправді для мене взагалі з такими людьми я намагаюся не спілкуватися, лише суто із-за чого. Я не хочу розмовляти російською. Це твоя взагалі принципова позиція? Ти ж до війни не розмовляла російською. Так, це моя принципова позиція. Чому? Тому що, по-перше, мені подобається наша мова. Я завжди розмовляла українською. Да, звісно, в дитинстві це був якийсь суржик. Він був, тому що під впливом, скажімо, людей, які оточували мене, там в школі, потім з часом там на зборах, ще десь. Ось, потім, коли я почала ставати старше, мені не подобався мій суржик, плюс на мене тренер мій впливав, тобто він частенько мене виправляв, багато слів. У нас досі це буває на тренуваннях, там десь вилітає, проскакує чи ще щось, і він там. Я просто, скажімо, настільки вже розмовляла українською, що, в принципі, коли багато людей потім згодом почали на неї переходити, для мене це взагалі не було нічого такого. Я все своє життя розмовляю українською. І я тобі скажу відверто, рік назад, приблизно десь, може трішки менше, ніж рік назад, я зіштовхнулася з тим, що я розмовляла з людиною, яка розмовляє російською, але він не росіянин. Ось. І ми коли розмовляли, я не могла розмовляти російською. Тобто це було, знаєш, як багато людей, які намагаються... Це можливо! Які намагаються там говорити. Дійсно так. Українською, в них проскакують російські слова, а в мене було навпаки. Я намагалась говорити російською, але в мене були там 2, 3, 4 слова в реченні українською. І він такий... Не парся, я тебе зрозумів, все окей, суть дійшла. І це був той ключовий момент, коли я зрозуміла, що я не хочу її практикувати. Для чого? Тобто, наприклад, зараз тут на зборі є спортсмени з Молдавії, До речі, я звернула увагу, що вони розмовляють своєю рідною мовою. Для мене це дуже мою душу гріє. І, звісно, я ж не знаю молдавської, вони не знають там української. І англійська взагалі-то існує. Так, англійська існує. Ти там, знаєш, хочеш там побажати смачного, це ще щось, і ти завжди такий, знаєш, як сказати, щоб, знаєш, воно все було комфортно, тому що, хочеться, щоб реально, знаєш, з тими людьми, особливо, які поряд біля нас і які, знову ж таки, під впливом і під тиском цієї країни, я думаю, що вони нас розуміють, як ніхто інший. Ми з тобою зустрічалися, як я вже казала на початку, 4 роки тому. І за цей час сталося дуже багато всього. І ковід, і війна, і твої найкращі, найвищі досягнення, і зміна дисципліни, точніше, додалася одна потрійний стрибок. Розкажи, що в тобі за цей час змінилося в твоєму світогляді? Що для тебе більш ніколи не стане, як було, і в поганому, і в хорошому сенсі? Життя ніколи не буде таким, як раніше. Війна змінила все. Дуже складно спостерігати за тим, як йдуть події. Дуже важко бачити те, скільки рідних, близьких, друзів воюють. Скільки людей загинуло, скільки людей втратили домівку. І скільки людей зіштовхнулося тим, що багато людей навіть самих страшних своїх снах не можуть уявити.
І мені здається, що ми ніколи не будемо такими, як раніше. Я, принаймні, це 100%. Мої цінності життя дуже сильно змінилися. Які зараз цінності? Насолоджуватись сьогоднішнім днем. Я не можу більше нічого планувати, то чому не взяти максимум від сьогодні? І знаєш, що я можу сказати з певністю? Що дуже багато людей зараз хвилюються за думку оточуючих. Не варто. Варто жити, просто жити. Жити для себе, жити своє життя. Якщо ти можеш зробити щось корисне для суспільства, зроби. Зроби це своєю роботою, своєю професією, своїми вчинками. Але своє життя треба жити. Дуже важко взагалі вмикати цю ідеальну картинку. Особливо, коли ти дзвониш своїм знайомим, запитуєш, як справи? В чоловіка, в брата. Ми там недавно збирали кошти на реп, і просто ти цю людину знаєш багато років. Вона мегапозитивне сонечко, яке постійно всіх просто заряджала, а вона зараз зіштовхнулася з такими проблемами, тобто психологічними проблемами, тому що її чоловік на війні, і вона з дитиною вдома сама, і вона не знає, що буде далі. І просто, я не знаю, і інколи ти думаєш, я тут зараз на зборах, мій чоловік зараз на зборах, ми не поряд, ми не знаємо, що буде далі з нами. Ми не знаємо, як буде далі з моїм чоловіком, зі мною. І навіть ці моменти я не можу взяти максимум від того, щоб побути з ним поряд. Це дуже складно. Тому я їй кажу, що цінність ставлення до сьогоднішнього дня дуже змінилася. Я тобі щиро бажаю оцю цінність отримувати в кожному дні, все ж таки долати оцю, давай не будемо казати ідеальна картинка, просто якийсь бар'єр, фасад. Долати його, отримувати насолоду від кожного дня, частіше бачитися з чоловіком. Зараз, мені здається, цей цикл, він просто олімпійський цикл для спортсмена, в принципі, складний. Напруга, вона постійно росте. Звісно, давай говорити відверто. Ми повинні зробити те, що ми вміємо найкраще. І, як я тобі казала на початку інтерв'ю, ми повинні це зробити не для себе. Ми повинні це зробити для наших людей, для України, для захисників, для захисниць, для тих людей, які віддають заради нас життя. Саме завдяки цим людям ми тут з тобою сидимо зараз, спілкуємося. Я маю змогу тренуватися, готуватися і взагалі бути українкою. І який би той важкий сезон не був, ми не маємо права давати собі якусь слабину. Вони не мають часу, вони не мають можливості на це. Вони заради нас там, в окопах, воюють. Фактично всі військові не можуть повернутися додому, тому що вони перебувають великий термін, тому що заміни немає, не вистачає комплектації, і ці люди не бачать, деякі люди свою сім'ю рік не бачать. І він змушений бути сильним, чи вона, чи він. То як ми маємо право десь здаватися? Ми не маємо права на це. Ми повинні бути сильними заради них. Я думаю, що це ідеальне завершення нашого інтерв'ю. Я бажаю нам з тобою бути сильними заради тих воїнів, які захищають нашу державу. Я бажаю тобі бути сильною в усіх твоїх стартах, в усіх твоїх починаннях, привезти олімпійську медаль. Я тобі бажаю завжди золотої. Я тобі бажаю рекордів України, рекордів світу, Європи. Якщо це вдасться, буде супер. Але навіть якщо щось піде не так, ти дуже класна людина, в тебе все точно вийде. І я тобі бажаю насолоджуватись цим процесом. Дякую дуже.